Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас знову НБА вперший. І знову та сама проблема: розлетівся шатун на Колінвалі. Це вже, по суті, в мене третій мотор з ось такою ось проблемою. В хлам розлетівся підшипник шатуна. Само собою повикидав стружку. І знову мінус поршнева група. Ну, от видно, добре витерто. Ну, шкода, дуже шкода, циліндр в дуже класному стані. Ніякої ступні, чітко, гарно видно хунінговку. Пробіг 22 тисячі кілометрів. Ну, але стружка все зговнила, як то кажуть. Власник заявив, що при обгоні що з мотором сталося, він тут нагло заглох. І після того от появився отакий от звук. Я підозрюю, що в той момент якраз розвалився підшипник шатуна. Але власник продовжував на ньому їздити. Звук ставав сильнішим. І маємо те, що маємо, то кажуть. Якби власник після того, як мотор заглох, завів двигун і почув, що, ну блін, явно щось не так, щось хрюкає, щось гупає, і привіз би його на ремонт, поршневу 100% би вдалося зберегти. А так, мінус. Так що в кого НБФ перший, будьте дуже обережними. Провіряю тут повністю масляну систему. Заводимо мотоцикл перед розборкою, масло в голку поступає, маслонасос качає, не зважаючи, що він отакий от подертий, все окей, всі масляні канали чисті, все супер, нічого не забито. Та на дні купа стружки, але по маслоканалах все чисто. Ну і поршень, видно, що дерла його стружка. Так добряче, ну це вже мінус теж. Ось, до речі, його маслонасос. Ну, подертий тут дуже страшно. Ну от, ще погано буде видно, але блистить. Генератор також потрібно відмивати. Оцю от стружку позабирати з негативного датчика, так як тут середній магніт. І воно все полапало. Ну а тут у нас, як завжди, все відмиваємо. Нове коліно вже стоїть. Не забуваємо про міточки, про шайбу пружинну, яка стоїть на балансвалі. По карабасу. Ну і детально тут я нічого вже не став знімати. Є у нас вже відео на каналі, кому цікаво. Переходьте сюди. До речі, це в нас є карбова версія. Два останніх це були інжектори. Ну що ж, НБФ зібраний. Тут мені лише залишається завтра поміняти мастило, так як тут залити промивочне мастило. Я йому даю деякий час попрацювати на промивочній. Можна навіть і поїздити. Зливаємо. Заливаємо нове мастило. Нормально вже. Регулюємо клапана і все готово. Ну а тепер давайте задерибанимо той наш колінвал і подивимося, хто тут у нас живе всередині, тому центробіжному масляному фільтрі. Зараз глянемо. Щось трошки такого є всередині. Ну але, блін, дуже мало. Коротше, не є він сильно заваленим. Чуть-чуть цього от пластиліну тут є. Ну але, блін, ну дуже мало. Як на 22К, це дуже мало. А шатун все одно здох. Ну і хав матч по запчастинах. Коротше, оце, підшипники, колінвал, поршнева, маслонасос, там самнички клапанів. Клапана не прийшло скопляти, не в ідеальному стані, просто перерізали фаски. Коротше, по запчастях 7500 щось з гаком, плюс 170 доставка. Щоб хто запитав, на що підшипники міняти, після того, як вони зустрічають стружку, ставити їх, ну його в баню, тому що за ось такого маленького гівна через 2-3 тисячі кілометрів можна буде попасти ще раз на розборку мотора, тільки щоб це говно поміняти. Так що тих там 100 з гаком гривень, скільки він коштує, ну повірте, на це не варте.